Ще недозріла городина в селі Рощахівка Кропивницького району плаває у воді, а замість пасовища – озеро. Ви це бачите, як ось одуємо корови? Ось, як чорт лязне. Сильно страшно, я ж кажу, було. Через зливу рівень води у річці Гнилий Єланець за кілька годин піднявся на метр. Утворилася потужна хвиля, яка пішла вниз по течії і каскадом розмила щонайменше три греблі. Дані показали 70 мм опадів. І буквально десь через годинку-дві, у зв'язку з тим, що є каскад, значить, води, пішла хвиля, і було розірвано декілька водойм, пішла через греблю вода. В результаті річкова вода змила городи й посіви, підтопила з десяток домогосподарств одразу у чотирьох селах. Вода доходила аж до хати туди, аж в хату до дверей. Небайдужі люди позбігались там. Мішками з піском обкладали хату, аби врятувати майно залуцьких. Худобу на руках переносили до сусідів. Мішків хто знає скільки наложили, вже в кухні вода була, в хату вже все виносили. Я не можу теж розказати. Мені це сильно боляче, бо я той город 4 рази висипала, виполола, тепер все залило. Зерно все теж залило. Курчат тих ловили в воді, бо вже й свині були отако в воді. Дивом господарство вціліло, каже Галина, а за втрачений врожай постраждалі родини, ймовірно, отримають компенсацію. Комісія чиновників вже інспектує обійстя та підраховують збитки. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Забив до смерті 42-річного полтавчанина житель Кіровоградщини. 27-річний чоловік перестрів потерпілого вночі, коли той повертався додому. Під час раптового конфлікту молодик побив перехожого. Чоловік помер на місці. Поліцію викликали жителі сусіднього будинку, які побачили сутичку. Зловмиснику загрожує від 7 до 10 років тюрми. На даний час жителю Кіровоградської області вже повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. А також йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Понад півсотні аграріїв Кіровоградщини зібралися на мирну акцію протесту. Під стіни облдержадміністрації вийшли, аби підтримати одне з фермерських господарств колишнього Бобринецького району. На рейдерське захоплення земель свого підприємства скаржиться Володимир Івашина. Умовно, це трапилось десь 3 місяці назад, число я не пам'ятаю. Банально дивились в публічній карті України і побачили, що вона вже в приватній земельній ділянці знаходиться в приватній власності. Кілька місяців тому помер один із засновників підприємства. Втім, від його імені невідомі особи надсилали запити та клопотання в державні органи з проханням змінити форму власності земельної ділянки, каже адвокатка Світлана Попович. Такі дії називає незаконними. Подавалися офіційні документи про припинення права постійного користування від імені померлої особи. Відповідно, ні фермерське господарство КРУК, ні інші особи не уповноважували будь-яких осіб на вчинення таких дій, що відповідно стало підставою для припинення відповідного права постійного користування фермерського господарства КРУК. По даній справі уже порушили кримінальне провадження. Нині тривають слідчі дії. За фактом заволодіння чужим майном шляхом обману, вчиненого у великих розмірах, було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Відділом розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Нацполіції в Кіровоградській області проводиться досудове розслідування та застосовуються дієві заходи забезпечення кримінального провадження з метою захисту та охорони прав і законних інтересів потерпілих. Нині майно підприємства арештовано, відтак проводити господарську діяльність аграрій не може. Прагне привернути увагу громадськості до проблеми, а ще сподівається на допомогу обласної влади. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 90 мільйонів гривень передбачили на ремонт доріг цього року у Кропивницькому. За 4 мільйони планують завершити будівництво на вулицях Кропивницького, Петра Левченка, Габдрахманова та Шкільній. Поточно відремонтують вокзальну. 18 мільйонів гривень спрямують на капітальний ремонт вулиць Чернишевського, Василя Нікітіна та провулку Алтайського. Планується в перспективі збудувати нову дорогу від 40 років перемоги до
Якщо так зорієнтуватися до вулиці Кримської, це повністю з'єднається два мікрорайони – Завадівка і Масляниківка, якщо так, селище Гірниче. Об'єкт дуже об'ємний буде. Зараз розробляється техніко-економічне обґрунтування, тому що там потрібно і шляхопровід будувати через річку, і дуже великі капіталовкладення. На майже 23 мільйони гривень більше від запланованого отримає бюджет Олександрійської територіальної громади. Кошти спрямують на виконання важливих програм та проєктів. У рамках співфінансування 10 мільйонів підуть на капітальний ремонт вулиці Скічка. 4,5 мільйони планують витратити на придбання всесезонного комбінованого автомобіля для прибирання вулиць. На підготовку закладів освіти до нового навчального року виділять 3 мільйони, а на співфінансування держпроєкту «Нова українська школа» – ще понад мільйон. На будівництво спортмайданчика на території гімназії передбачили 1,5 мільйона. На оздоровлення дітей працівників бюджетної сфери – 500 000 гривень. Рішення щодо розподілу коштів вже прийняв виконавчий комітет. Остаточне слово за депутатами. Сесія міської ради запланована на 7 липня. За результатами першого півріччя ми маємо непогані показники фінансові, маю на увазі. Ми добре попрацювали з нашими підприємцями, добре попрацювали з нашими платниками податків. І, власне, ми маємо 23 мільйона гривень перевиконання бюджету за перше півріччя. Це такий позитивний результат, як я і говорив, що ми чекаємо його для того, щоб посилити, укріпити деякі напрямки розвитку нашого міста. Військово-патріотичний табір «Юний доброволець» запрацював на Кіровоградщині. Розташований він у Новоандріївці Кропивницького району. Такий табір організували вже вп'яте. Тут діти від 14 до 18 років вивчатимуть військову справу. Для них проведуть заняття з медицини, стрільби, топографії та навчать працювати з радіостанціями. 10 днів у таборі вони проживатимуть в наметах. Дуже хочу покращити навички стрільби, також розбирати-збирати автомат, це будь-яка дівчина з нас хоче. Також цікаво топографія, орієнтування на місцевості, це дуже цікаво і взагалі очікування дуже великі. Вони будуть нести службу, як в армії, вони будуть служби нести подібно. Ми намагаємося їм наблизити максимально до фронтових умов. Тобто вони будуть вночі нести чергування, це буде просто караул. У нас буде два поста. Один пост буде на в'їзді, на воротах, і другий пост – охорона табору. Вони будуть охороняти із зброєю. Ну, зброя не бойова, зброя масогабаритний макет. Ну, це в минулому бойова зброя, яка вийшла з ладу, її потім покалічили і зробили, щоб вона стала не бойовою. Ну, вони будуть з реальною зброєю. І в броніках, в касках, з раціями будуть нести охорону табору. Ті навички, практичні навички, які тут сьогодні отримують юнаки і юначки, допоможуть не тільки їм в майбутньому житті реалізовуватися, ставати мужнішими, дорослішими, а й допоможуть нашій країні через декілька років бути самостійною незалежною державою. Щиро вважаю, що любити Україну – це любити і в серці її, і бути готовим боронити її суверенітет і територіальну незалежність. І саме це сьогодні отримують хлопці і дівчата. Завтра, 7 липня, суттєвих опадів не передбачається. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вночі температура підніметься до 19 градусів тепла, а вдень – до 30 з позначкою плюс. По Кропивницькому максимальна температура вночі буде 20 градусів, а вдень – 26.